Участь енергоменеджера міста в закупівлях – це є вищий пілотаж, це є найвищий рівень муніципального енергоменеджменту. Зменшення споживання енергоресурсів бюджетними установами в обов'язковому порядку має відбиватися на розмірі платіжок, які місто сплачує щомісяця за ці енергоресурси. Це є основна ціль енергоефективності і енергоменеджменту – скорочення видатків місцевого бюджету на необхідні енергоресурси. Говорячи про закупівлі, ми повинні розділити цей модуль на кілька складових. Перше. Енергоменеджер міста повинен приймати участь у закупівлях енергетичних ресурсів містом. Це означає, що жодна платіжка за енергоресурси, використані бюджетними установами, не буде оплачена без умовної неформальної санкції енергоменеджера. Адже ніхто краще, ніж він, не знає, скільки місто реально спожило енергоресурсів за той чи інший період часу. Він може співставити реальні дані, свої дані за використані енергоресурси з тими фінансовими документами, які він отримав від енергопостачальних компаній. Друга складова – енергоменеджер повинен бути тісно включений в процес бюджетного планування на наступні опалювальні періоди. Це передбачає з одного боку включення в бюджетний процес, з іншого боку активну участь енергоменеджера в процесі створення лімітів по споживанню енергоресурсів бюджетними установами. Станом на сьогодні існує неправильна практика, коли ліміти встановлюються фінансовим департаментом без залучення відділу енергоменеджменту або особи, яка виконує функції енергоменеджера. І це є неправильно, адже підхід минулорічне споживання мінус 10% – це підхід 10-річної давності. Сьогодні він уже не працює. Неможливо щороку скорочувати енергоспоживання на 10% безкінечно. Ми виходимо за норми, які визначені чинним законодавством щодо температурного режиму на об'єктах. Встановлення лімітів повинно базуватися на результатах енергомоніторингу, а не на результатах фінансової доцільності. І саме в цьому є основне завдання енергоменеджера в цьому блоці, про який ми говоримо, в блоці закупівель. Третій важливий блок, про який нам завжди потрібно пам'ятати. Енергоменеджер повинен бути включений в процес закупівлі енергоємного обладнання міською радою. Наприклад, якщо середня школа потребує купівлі нової електричної плити, ніхто краще, крім енергоменеджера міста, не розбереться з питанням, чому клас ефективності А++ краще, чим клас ефективності А+. Використовуючи математичні та економічні методи, енергоменеджер завжди може обґрунтувати необхідність закупівлі дорожчого обладнання, але більш енергоефективного. І він зможе продемонструвати, що переплачені кошти сьогодні повернуться через кілька місяців економією до бюджету і далі будуть щомісяця економити значну кількість коштів, які в іншому випадку платилися би за енергетичні ресурси без жодної можливості економії. І останнє, за порядком, а не за значенням. Участь енергоменеджера в закупівлях є ще одним додатковим каналом спілкування з громадськістю. Це можливість легітимізувати прийняті рішення про витрати з міського бюджету, продемонструвавши їх цифрами, графіками та дуже хорошою якісною візуалізацією. Використання таких інструментів значно посилить позитивне сприйняття мешканцями міста тих закупівель, які відбуваються з ініціативи міської ради, що в свою чергу підвищує довіру у спілкуваннях між виборцями та міською радою. Таким чином, у попередніх роликах ми детально розібрали складові частини муніципального енергоменеджменту, які ми називали модулями. Це як кубики, з яких складається якісне, ефективне управління енергетичними потоками міста. Ми почали від найнижчого рівня, на якому говорили про прийняття сесією міської ради рішення про запровадження системи енергетичного менеджменту в місті і закінчили участю енергоменеджера в процесі закупівель. При наявності політичної волі з боку міського керівництва, при активній роботі з депутатським корпусом, при постійному залученню громадськістю і проведенню різних інформаційних кампаній, будь-яке місто в Україні може пройти встановлення тих всіх модулів, про які ми говорили в попередніх роликах, за дуже короткий проміжок часу, що дозволить містам заощадити значну кількість коштів на енергоносії, покращити умови перебування ваших громадян в бюджетних будівлях. І насправді це не є складно і не є дорого. Все залежить від нашого бажання і наполегливості.
Сьогодні вже багато міст України демонструють успіхи в енергоефективності. Значна частина з тих міст проходило шлях першими, набували свої окремі гулі. Містам, які щойно ступили на цей шлях, зараз іти набагато легше, тому що існує відповідне законодавство, є зразки місцевих нормативно-правових актів, є, зрештою, опис кращих практик. При застосуванні правильних підходів процес енергоменеджменту перетворюється на дуже цікаве заняття. Це постійний процес оптимізації і пошуку кращих рішень. У нашому короткому курсі ми намагалися зібрати найкращі практики, найкращі пояснення від найбільш ефективних енергоменеджерів та міських голів України. Вся ця інформація є присутня не тільки в формі вебінарів, вона також доступна на сайті «Місто М» в вигляді окремих детальних презентацій, технічних матеріалів, шаблонів і іншої технічної документації. Користуйтеся цими напрацюваннями і будуйте ефективну, реально працюючу систему енергоменеджменту в вашому місті. Разом у нас все вийде.